Саме в цьому будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 74, проживає чоловік, до якого неодноразово скаржилися мешканці. За словами сусідів, чоловіку відключили воду, світло і газ, тому щоб зігрітися, він розпалює вогнище прямо у приміщенні. Також з квартири постійно чути неприємний запах, а у відповідь на зауваження чоловіку мешканці чули тільки погрожування з його боку. Зі слів мешканців будинку, їхньому сусіду Олександру відключили воду, світло і газ. Тому його вирішенням зігрітися було розпалювати вогнище прямо в приміщенні власної квартири. Вона чоловіка завжди немає, але щовечора до нього додому приходить і, ймовірно, ночує знайомий, з яким Олександра на постійній основі вживають алкогольні напої. На скарги його сусідів він реагує агресивно та не виходить ні з ким на контакт. Живе чоловік один, так як всі його родичі загинули, окрім сестри. Але, наскільки нам відомо, з нею зв'язки обірвалися ще кілька років тому. Мешканці щодня живуть в страху, що через таку ситуацію може виникнути велика пожежа, адже перекриття дерев'яне і рано чи пізно може статися загорання всього будинку. В нас є проблема в тому, що наш сусід, який проживає в 14-й квартирі, постійно п'є, так як в нього відрізане світло, вода, електрика, газ. Він палить вогнище в себе вдома, прямо на підлозі. А ми переживаємо, тому що це дерев'яні перекриття, старий будинок, і все спалахне, і тоді всі почнемо горіти. Допустимо, у мене є маленька дитина, яка не може спати, тому що він водить до себе таких якихось і бомжів, і п'яниць, які цілу ніч п'ють, бушують, гримають мені в стінки, плюють вікна, плюють в двері, нападають на мене і на мою сім'ю, і на інших сусідів. Сусіди пропонували йому зробити ремонт в квартирі, сусіди пропонували йому поставити туалет, він відмовляється, і він нічого не хоче. Крім відкритої агресії, ніякої відповіді немає. Тому ми не знаємо, що робити, ми зверталися вже на гарячу лінію міста Львова, на гарячу лінію міста Києва, в облдержадміністрацію, в поліцію, відповіді немає взагалі. Що нам робити в такій ситуації, ми не знаємо. Крім того, що Олександр таким чином зігрівається, у квартирі суцільна антисанітарія. По квартирі сюди розкидане сміття, і чоловік, не маючи санвузла, справляє фізіологічні потреби у відкриту ємкість. Звідки і з'явився запах фекалів, який досягає до сусідніх квартир, в яких проживає однорічна дитина та вагітна жінка. Ситуація з палінням почалася півроку тому. Я побачила, що в нього в квартирі горить вогнище. Я встигла їх розбудити, вони його загасили. Тепер ми з сусідами по півночі чергуємо. І коли ми бачимо, що вони запалюють вогнище, ми моментально викликаємо чи поліцію, або будемо їх, тому що вони не відчувають вже. Вони сплять п'янь. Органи говорять, що поки що немає складу злочину, що якщо він нападе на мене, і в мене будуть тілесні ушкодження, тільки тоді зможуть щось зробити. В нього є сестра і є племінниця, але, на жаль, вони не приймають участі в його житті. У мене були з ним особисті конфлікти, він на мене кидався, мене захистив мій чоловік. От, я боюся, що він почне мені мстити. Претензії до нашого сусіда, тому що кожну ніч ми не знаємо, чи не буде тут якоїсь пожежі, або якоїсь драки, або якоїсь бійки. Живемо, як на вулкані. Тобто дуже страшно, саме більше боїмося, щоб не було якоїсь пожежі, тому що людина палить в хаті костер. Тобто він тим гріється, тому що в нього немає газу. Більше боїмося, що він озлобиться і буде щось робити на зло, розумієте? Він буде ходити, от як каже сусідка, буде ходити стукати по вікнах, вибивати вікна, плювати на двері, на вікна. Ну, тобто від нього не знає, що чекати, бо це неадекватна людина. В квартирі є неприємний запах, тому що коли ми викликали бригаду і хлопці приїхали поліціанти, на запитання, що робиться в тому помешканні, була відповідь. Це є на кшалт свалки, громадського туалету і плюс неодноразові сліди підпалу. Тобто сама поліція бачила, що там робиться. Там немає ні туалету, ні каналізації, відповідно, нужда справляється в приміщенні. Прямо от. Відповідно, запах, та відповідно, що миші, криси лізуть, таракани лізуть по всьому туди. Ну, не знаю, може він там і не носить щось зі свалки, але фактично мебелі там сказали нема, там все потрощено.
там фактично і стіни потрощені, наскільки вона сказала. І, ну, кажу, свалка разом з громадським туалетом. Тобто повна антисанітарія. Так. Ну, тобто він вже погрожує, вже кидається на людей. Ну і людина неадекватна, там просто нема з ким говорити.